сьогодні у нас особливий день, адже ми познайомимося з особливими, проте дуже творчими і талановитими дітьми. Їм лише потрібні можливості, щоб розвинути ці таланти. І у цьому ми спробуємо допомогти. Вони приїхали у Тернопіль з кількох районів області. Ці діти захоплюються музикою та поезією. Тому ми вирішили організувати їм невелику екскурсію за лаштунки обласного драматичного театру. Дехто з них тут уперше. 15-річний Олександр Гуцуляк із Тернополя попри хворобу закінчив музичну школу, клас фортепіано. А зараз у хлопця інше захоплення. Справа в тому, що Саша зараз в 9 класі, він закінчує 9 клас, і настав час, скажімо так, обирати десь професію. І він себе попробував в ролі, скажімо так, музиканта. Зараз він пробує себе в ролі програміста, він ходить на певні курси і шукає свою професію. 10-річна вихованка Бережанського центру дитячої творчості Софія Барилко має певні особливості розвитку. Незважаючи на це, дівчинку називають найбільш здібною у драмгуртку, який вона відвідує. Коли я вперше побачила Софійку серед багатьох дітей, я відразу зрозуміла, що в цій дитинці є дуже велике сонце, отут всередині. І своїми промінчиками, коли вона виходить на сцену, вона зігріває всіх-всіх глядачів. Наповняє себе найприємнішою з них. Миколаївська, ти не казка, чи ти не дім білоць? О, ні. Миколаївська, будь ласка, ти приходь до мене в сніг. Поки не вирісла, з ким буду. 11-річна Люся Полянін із Козових хворіє на цукровий діабет. Вона співає, грає на бандурі, а у власних віршах висловлює свої не по-дитячому серйозні погляди на життя. І зникнуть люди і ліси, ті, що вирубують роками. Та й зникне сонечко з небес, тоді Господь прийде у славі. 11-річний Назар Петрук та 12-річна Софія Голяш приїхали із Бережан. Діти займаються хореографією, вокалом, грають на музичних інструментах. Назар захоплюється футболом. Займаюся з Софійкою і Назарком вже декілька років. Діти чудові, організаційні, дуже відповідальні, тому і Назарко трошки так хвилюється сьогодні, не може про себе так відповісти гарно, але діти дуже талановиті. Під час екскурсії діти побачили, як працює декораційно-бутафорський цех. І навіть побували над сценою. Сцена практично за площею діти. Майже така сама, як глядацький зал, а може навіть більше, розумієте? Також ми зазирнули до цеху із виготовлення сценічних костюмів, яких тут тисячі. Сподобалось тобі? Так. Методистка обласного центру соціальних служб Оксана Шуль розповідає, щороку вони організовують фестиваль «Повір у себе», а цьогоріч зібрати усіх талановитих дітей завадили карантинні обмеження. Сьогодні ми мали нагоду побачити діток, які є творчі обдаровані, і насправді мета цього фестивалю – це виявити творчі здібності дітей, які є з обмеженими можливостями, щоб ті діти могли розвивати свої творчі здібності, могли реалізувати себе в житті. На завершення діти переглянули уривок із вистави «Івасик Телесик», яку для них зіграли актори драмтеатру.